Всім доброго дня. Ось це все, і можемо розпочинати. Всім доброго дня. Мене звуть Віней Наїр, я виконавчий директор Lightful. Звідки ви є? Це Україна, Швейцарія чи Америка? Будь-де в світі, це звідки наші представники. З 22-го року Lightful мав привілеї працювати з понад 300 українськими неурядовими організаціями, надаючи навички і ділитись досвідом, і збирати кошти та поширити інформацію для роботи. Е, Україна часто нехтується в порядку денному, і робота надихаючих організацій також ігнорується, але побудови суспільства неурядове в Україні, вона стоїть на першому місці, і ми продовжуємо залучати партнерів і повторно долучати їх, щоб підтримка надавалась. І причина, чому ми можемо це робити, чому в нас чудові спікери: Сабрін, Вікторія, Олександра, Яніна. Та у вас є можливість задавати запитання для ті, хто з вами присутні онлайн. І також е, я передам слово Світлані, моїй чудовій колезі, хто буде здійснювати модерування події. Дякую, привіт, Світлана. Всім дякую, Віней. Всіх вітаємо на вебінарі. Мене звуть Світлана Бахчалієва. Я тренер з цифрових комунікацій в Лайтфулі. Я приєдналась до команди цього року. Долучивши свій досвід в неприбутковому секторі, я маю привілей модерувати дискусію, і зараз ситуація надзвичайно критична, щоб надавати підтримку Україні в неприбутковому секторі і забезпечувати стабільність відбудови. І також багато наших спікерів та аудиторії мають бажання підтримувати Україну в такий складний час. Тому ми представимо наших чудових учасників і Олександра, проектний менеджер, і має чудовий досвід на прибутковому секторі і в оперативній діяльності. Сабрін, тобто також представник UBS Optimus Foundation, підтримують дітей та їхніх сімей для того, щоб вони готувались після надзвичайних ситуацій, і також отримують гранти в охороні здоров'я, і також практикують передають фінансові інструменти. Також з нами присутня Анна і Вікторія, і старший керівник. Вікторія приєдналась як заступник директора філантропії. Також з нами присутня пані Яніна Ломака. Вона з Донбасу, і вона змушена була з нами переміщуватись двічі. Е, тобто також надає допомогу у перекладі і розвіює мости, щоб не було мовних бар'єрів. Пані Олександро, на вашу думку, як за останні 2,5 роки українське цивільне суспільство розвинулося? Дякую, Світлано, за представлення. Я рада представляти Альянс. Я думаю, що перед навіть 22-м роком неурядові громадські організації працювали в Україні і допомагали людям. Але з 22-го року, я гадаю, приблизно 9 тисяч неурядових організацій та благодійних фондів. Знову ж таки, через потребу гуманітарна відповідь та реакція, вона була потребою. В нас не було іншого вибору. Також важливо розуміти, що ці люди, які створили ось ці фонди та громадські організації, вони мають різні досвіди, вони мають різні спеціальності. Вони не
вони не професійні гуманітарні діячі, і важливо розуміти, що це люди, які просто зрозуміли, що вони хочуть допомагати іншим, і це є фундамент гуманітарної діяльності. Я гадаю, що ці люди показали свої як навички лідерські, і як вони хочуть чинити опір і надавати допомогу. Я гадаю, що це важливо мати розуміння організацій, присутніх в Україні. І ми маємо бажання навчатися, адаптуватися. І я гадаю, що багато цих людей вони навіть не мали базових навичок в спілкуванні англійською. Вони, тобто, змушені були навчатися по ходу, і це жаргон гуманітарний, верифікація і тобто все, що типове для гуманітарного світу, а для людей, які тільки розпочали цю діяльність, їм необхідна була підтримка. І ми вдячні міжнародним донорам, що вони надавали цю підтримку. І я гадаю, наразі неурядовий сектор це є плече для держави, тому що через усі ці інвестиції та фінансування неурядовий сектор став третім сектором економіки в Україні наразі, і це великий сектор, і нам потрібно його структурувати, підсилити, адаптувати до місцевих діячів, тобто це робота альянсу, і допомагати людям орієнтуватися по політиках та документах. Тобто це почалося як волонтерська робота і перетворилося в щось набагато більше. І ми хочемо допомогти цьому процесу не тільки структурувати його, але також ми сподіваємося, що це буде корисним для відбудови України. Дякуємо, Олександро. Погоджуюсь, що певні труднощі включають нестачу навичок і важко справлятися з цим питанням. Скажіть, будь ласка, як ваша організація підтримує українські неурядові організації в цей час, і які ще труднощі перед вами стоять під час конфлікту? Так, я просто коротко дам розуміння, що таке альянс. Це ініціативна група. Нас фінансують 16 українських організацій, тобто це ідея локалізації взагалі. І ми хочемо побудувати цю здатність для місцевих діячів організацій, але це двосторонній процес. Ми не говоримо зараз про спрощення процесу бюрократії, або просто це не тільки спрощення. Ми не віримо, що це відбудеться, але тобто ми не думаємо, що має бути легко. Ми думаємо, що це процес смартифікації, тобто збільшення розуму ведення діяльності, тобто тому, що для багатьох іноді привілеї просто спілкувати або привілеї спілкуватися з донорами. Тобто, це ми розробили стратегію серед 16 організацій-членів. Це локалізація, тобто це побудовано на конференціях, на заявах, тобто доволі інклюзивно і колаборативно. Тобто ми розробили стратегію з стейкхолдерами. Ми це разом з ООН, з ОЧІ, з українськими організаціями, і тобто деякі представники українського уряду, і ми хочемо створити цей стабільну культурну міщення в цьому секторі, і ми хочемо побачити процес локалізації між системами, між міжнародними та місцевими неурядовими організаціями. І ми хочемо побудувати партнерство не тільки через потребу, що нам потрібні ви, а їм потрібні там ви, але що ми можемо щось запропонувати у відповідь. І я гадаю, цей зв'язок він набагато більший. Це може бути та глибока культурна зміна та зміщення, тому що ми бачимо, що місцеві організації вони мають чудовий потенціал. Я гадаю, що є унікальні труднощі, є проблеми з
нестачею розуміння з боку міжнародних діячів, тобто українського законодавства. Тобто те, що місцеві представники можуть дати вам приклади, що вони розуміють, але для цього вам потрібно розуміти, вам потрібно з'єднати ці сторони, тобто оперативні витрати, тобто які також. е, тобто, але міжнародні донори про це не спілкуються. Тобто багато труднощів, але ми б краще сприймали це як можливість ділитись і з'єднуватися одне з одним і намагатися об'єднати людей навіть в одній кімнаті і просто дискутувати. Тобто це координація, це також дослідження і розповсюдження знань. Дякуємо, Олександро. Серед цих труднощів. Чи ви, чи організації в вашій мережі, чи мали проблеми не захищених коштів, інвестицій, що можуть робити в цьому напрямку організації? Навіть тобто нещодавно була на презентації на дослідженні на однієї організації дівчата, і вони проводили дослідження по насильству на основі статі, і вони не могли отримати фінансування. Тобто в них чудове дослідження, чудова методологія, але вони не могли отримати кошти. Навіть певні малі такі незначні речі. Нам потрібно це дослідження. Ми не хочемо просто базувати це на нашому припущення, що ми думаємо, що це відбувається, але ми хочемо мати ці дані, цю статистику, але іноді тобто чудово, що вони все-таки змогли отримати фінансування, але іноді для таких малих процесів, як цей, важко отримати. Навіть якщо ми спілкуємося про альянс і локалізацію, нам потрібно мати змогу чому нам потрібні кошти, і чому нам потрібно ділитися цими знаннями з іншими людьми і ділити, тобто розділяти менше ніж між міжнародними та українськими організаціями, але класифікувати як всі гуманітарні, тобто прийняти цю більшу систему гуманітарних організацій, і тобто вже розвиватися з цієї точки. Я думаю, це важливо. Дякуємо, Олександру, за те, що поділилися інформацією в ті важкі часи. І наступне запитання буде Садрін. Змогли б нам розказати про UBS та ваші програми в Україні? Дуже дякую, Світлана. Я UBS фундація. Ми філантропічна організація, тобто яка має зв'язки з фірмою UBS. Тобто ми такі доволі унікальні в цьому напрямку, тому що ми не є фондом або корпоративним фондом, ми є послуга, яка допомагає клієнтам UBS працювати, займатися більш ефективною філантропією, і ми цю діяльність здійснюємо в багатьох ділянках, тобто це клімат, освіта і також е, зонах, які близькі до гарячих, і ми бачимо кризові відповіді і програми. Тобто вони відповідають нашій стратегії. Ми хочемо, щоб діти та сім'ї вони адаптувалися швидко після кризової ситуації і будували цю стійкість. І коли стається криза, така як в Україні, ми швидко діємо, мобілізуємо фінансування своїх клієнтів, щоб ми могли надати негайну підтримку, і також більш важливо, тобто в довгостроковій відбудові та стійкості. Тобто є в нас чіткі моделі, як ми відповідаємо, і одним з аспектів є, що ми пріоритизуємо гнучке фінансування. Тобто серед існуючих партнерів, які присутні, тобто це або прямо місцеві організації, або організації, які підтримують е, місцеві організації, якщо наскільки можливо, також допомагає нам зв'язувати негайну програму з більш довгостроковим плануванням. Так, тобто і дає нам можливість планувати програми в трьох секторах, які я тільки що зазначив.
І я гадаю, що фонд в послаблення ситуації в Україні, тобто ми запустили одразу після початку кризи. Дякуючи щедрості, ми залучили більше 60 мільйонів е, доларів, і ми знаємо, як може змінювати інтерес донорів, особливо в довгостроковій перспективі. Тому в нашому випадку 80% 60 мільйонів були зібрані протягом 6 перших місяців. Тому нам стратегічно важливо залучати кошти, щоб не тільки на початку, а також мати резерви на довгострокову перспективу. Тобто, ми бачимо, що ця жахлива криза триває вже 3 роки, і ми все ще здатні підтримати організації. У нас є понад 25 партнерів, і більш 80% працює в Україні. Минулого цього року ми зменшили вдвічі підтримку України, тому що багато організацій фінансує сусідні країни, особливо на початку, але ми усвідомили, що є прогалина заведення коштів в Україну, особливо на підтримку місцевих організацій, які працюють в громадах, тобто і які продовжують працювати під час і після закінчення кризи. Тобто ми підтримуємо організацію через партнерів, як Lightful, тобто ми не тільки заводимо кошти для організації, але також рівноцінно важливо побудова здатності, які ми можемо надати, тому що також це допомагає будувати стійкість і формувати громади. Тому нам приємно, що ми вже через партнерів або напряму вже е, так, так як є вже довготривала травма, і також важливим сектором для нас є освіта в громаді, але це також, тобто освіта і рутина, яку ми можемо надати дітям, яка також може бути зв'язана з благополуччям і ментальним здоров'ям. Дякую, Сидрін. Особливо сьогодні Міжнародний день ментального здоров'я. Дякую, що ви сказали. Звучить ваш звіт про результати чудово. Можете розказати про підтримку і реакцію спільноти міжнародної, як вона розвинулася за останні 2-3 роки? Дякуємо, що запросили. Це можливість нам розповісти, що Global Giving робить, і також чудово мати можливість поспілкуватися з іншими, хто працює в спільноті. Global Giving з'єднує донорів з організаціями по всьому світі. Ми працюємо в 175 країнах, і особливо в часи криз. І тобто зараз у нас від 20 до 40 програм працює, і ми з 2004 року провели більше ніж на 1000 криз та надзвичайних ситуацій, і дуже багато є різних типів кризи, але складнощі гуманітарних криз також спричинюють додаткові труднощі. І але це ще важливо того, що Олександр Сидрін сказала, тобто місцеві організації це це перші організації, які відповідають на кризу. Це люди, які просто підіймаються. І іноді це вже сформовані організації, в них чудова діяльність, але іноді люди роблять надзвичайні речі в складні часи. І місцеві організації, і люди в громадах це ті, хто знають, що найбільш потрібно. І ми раніше спілкувалися, можливо, не вистачає навичок чи професіоналізму, і чи важко орієнтуватися в гуманітарному середовищі, але при час ці люди, ці організації знають найкраще, що потрібно громаді. І Global Giving пріоритизує отримання надання ресурсів цим організаціям, гнучкі ресурси, тобто це довірені, перевірені, тому що
дослідження, можливо, потреба потрібна, але потреба настільки швидко змінюється, що організаціям потрібна готівка, їм потрібна гнучкість і довіра. А, Це наш підхід. Ми е, ми залучаємо ресурси від компанії, від працівників, індивідуальних донорів, і тобто також донорів з багатоцільовими коштами. Тобто ми їх з'єднуємо і створюємо партнерство. І навіть перед початком повномасштабного вторгнення в Україні, тобто надзвичайно, що Global Giving має спільноту урядових організацій. У нас понад 6 тисяч організацій по всьому світі. Ми вже понад 25 років працюємо. Тобто, у нас вже є довіра. Наші партнери дзвонили нам і казали, це буде. Тобто, ось де це буде. Тобто, негайна підтримка. Ось, тобто, фонд запустили за 3 тижні до. І ми залучили понад приблизно 68 мільйонів і понад 150 партнерів. І тобто, не так, як UBS, тобто ми трішки довше, тобто ми планували підтримку до 28-го року. Сподіваємось, буде фаза відновлення, і, і так як інтерес донорів продовжується, тобто є багато діяльності на початку, але ми змогли підтримати стабільний інтерес від багатьох донорів, і ось ця щедрість і підтримка вони важливі. Дуже дякую, Вікторії. Наступне запитання. Це буде досить Дрін та Вікторії. Які поради можна дати засновникам, щоб підтримати здатність місцевих організацій, тому що ви сказали, що це важливо зміцнювати місцеві організації, тому що вони працюють в полях. Дрін, можливо, ти? Будь ласка, як вам зручно? Так, я можу вперше. Але я думаю, що те, що я скажу, буде відповідати тому, що ви скажете, Вікторія. Стосовно порад, я думаю, пріоритизація місцевого лідерства. Ці громадські організації мають глибоке розуміння спільнот громади, і вони є істотними партнерами в розробці і імплементації програм. Я думаю, що ось ми тут присутні через це, тобто не тільки через імплементацію програм, але також для зміцнення внутрішньої можливості, здатності. І ми бачили перші дні кризи, тобто пропозиції проєктів, тобто чи витрати на персонал, і ми бачили, що вони не відповідають. І ми бачили, що чудово, наскільки людей було в пристрасті, але тобто не таким чином ви можете організувати стабільність організації в довгостроковій перспективі. І я думаю, багато сталося такого, що спочатку ми дійсно. Я думаю, що друга така порада буде: знайдіть усю довіру серед сильних місцевих мереж, які працювали через третю сторону, тобто, тому що ми допомагаємо масштабуватися, але також забезпечувати, що місцеві організації отримують ту підтримку, яка потрібна. Це дуже важливо, коли ви розробляєте таку когорту і надаєте підтримку в здатності, тобто має все базувати на потребі, і ви маєте знати, що ваші партнери, ваші посередники слухають і дійсно чують насправді, яка є нагальна потреба. Тобто ми не знали дійсно, що це є, тобто які є потреби організації, і часто це були прості речі, тобто як їм можна надати, е, тобто як покращити управління фінансами, тобто це має бути, тобто організації мають вести в цьому, тому що організації працюють на місці, і має ця підтримка базуватися на саме потребах організації. Це для нас дійсно гарно працювала ця фасилітація і з'єднання
місцевих організацій, тому що, тому що в них є інформація, інновації е, для місцевих ідей, тобто замість того, щоб хтось з міжнародної спільноти приїздив і розповідав, як вирішувати проблеми, то це допомога громадянським організаціям громадським вимірювати вплив і ефективно комунікувати. Це також важливо, тому що щоб це демонстрація результатів є ключовим, а і також комунікація, наскільки важливо було втілювати програму. Тобто сьогодні Міжнародний день ментального здоров'я. Тобто, я також наголошую ще раз, наскільки важливо підтримувати цей напрямок, тому що ті люди, які постраждали, вони були під величезним тиском, і ментальне здоров'я важливе для стабільності не тільки для працівників громадських організацій, але в цілому для людей в Україні. Нас потрібен людський капітал для відбудови України, і це не буде жодного потенціалу, якщо люди не будуть мати хороший стан ментального здоров'я. Я годину тому була з Женеви з форумом по ментальному здоров'ю, особливо в Україні, і це була тема, яка обговорювалась під час форуму. Я також гадаю і вважаю, що ця тема визнається на міжнародному рівні. Пані Вікторії, так, додам до теми, що Сидрін сказала, і погоджуюсь на 100% за тим, що було сказано. Знаєш, коли ви інвестуєте в здатності, ви інвестуєте в довгострокову перспективу. Ці організації залишаться і продовжують здійснювати діяльність. Це є чудове місце для майбутнього, для відбудови України, для відновлення, для оживлення е, суспільства, яке до цього існувало, і е, також е, е, що це довгий шлях, якщо ви допоможете організаціям навчитися, як писати пропозиції проектні на мільйони доларів, тобто цей ваш долар, тобто вже трансформується в набагато більший вплив і розбудова здатності, інфраструктури і взагалі підтримка операційної діяльності, вона вже розширюється. Засновники можуть сказати, які потреби, тому що так нам потрібен грант, так, але просто там програми забезпечення або будь-яка є партнери, як Lightful, які вже знаходяться на місці, і постійно е, слідкують за потребами, і в таких ситуаціях, які змінюються швидко, вам потрібно мати можливість змінювати ваші підходи, як наскільки це необхідно, і ось це фінансування гнучке, е, тобто і засновник дійсно ігнорується, то має бути гнучкість. Дякую, Садрін та Вікторія, для вашої інформації, ваші думки і пристрасть підтримки місцевих організацій України. Аудиторії ви можете задавати запитання в місцеві Q&A. І дякую за вашу стабільну підтримку в організації України, щоб ввести вас в контакт. Lightful підтримує і збільшує цифровий потенціал та стійкість. І ми програми Bridge, вони надають навички та інструменти для того, щоб можна було здійснювати діяльність. Ініціатива програми Bridge – це двохтижнева ініціатива, яка відкрита для всіх громадських організацій для підсилення цифрового потенціалу швидко та ефективно. Шляхом вебінарів учасники можуть отримати бази і глибокі навички для довгострокового успіху. І також програма Bridge надає більш глибоку програму 6-місячну. Ми надали підтримку понад 300 організаціям
підсиливши їх цифровий сторітелінг та цифрові і потенціал онлайн. Ми будемо запускати наступний набір в листопаді, щоб надати підтримку ще 50 організаціям в Україні. Якщо хтось зацікавлений в розповсюдженні цієї можливості вашим партнерам, будь ласка, зв'яжіться з нами. Також з нами присутня сьогодні Яніна, одна з наших чудових учасників програми «Дріб з України». Пані Яніно, розкажіть, будь ласка, про фонди, як ваша робота постраждала від війни? Всім доброго дня. Дякую за можливість бути з вами. Багато чого проговорилося сьогодні. Я з тієї групи, яка була повністю нова в новому такому гуманітарному світі. Наш фонд фінансувався до 2002 року. 2017-му наш засновник Наталія Журавльова, вона була одним з ВПО Донбасу, і потрібна була підтримка і допомога для себе і для людей, які переміщувались. І вона відкрила фонд для того, щоб досягти дещо, тобто хотіла знайти можливості, знайти допомогу, допомогти ВПО, знайти нове укриття, нові місця перебування. Прошу. Всі ВПО мали знайти нові місця, тому що я також була одна з них, щоб релокуватися до нового середовища, знайти роботу. Навіть базові потреби на самому початку, тому що багато з ВПО з Донбасу, вони покинули ці місця з низкою валіз і ніколи не повернулися до свого старого життя. Коли повномасштабне вторгнення розпочалося в 2022 році, це стало доволі інтенсивним, і ситуація швидко розвивалася, тому що раптово багато людей потребували. Деякі мали таку критичну підтримку, тобто там шелтер або медичні непостачання. І тобто як на початку ми не були професіоналами, тобто простими людьми, і ми мали справу з багатьма невідомими речами, хаотично. Тобто люди переміщувалися в центральну і західну Україну, і громадські організації, волонтери, вони реагували швидко, використовуючи ресурси і сподіваючись, що війна закінчиться. Але війна продовжувалася і наразі вже 2024 рік. І ми, як неурядова організація, ми зрозуміли, що ми маємо відійти від кризової планування до стратегічного, що не є легким, тому що є все таки багато нагальних потреб, але ми розуміємо, що ми планувати довгострокову перспективу, яким чином. Ось це де ми всі інструменти, які ми отримали, і від досвідчених партнерів. Ось яким чином нам допомагають ці інструменти. Навіть мої розмови, ви можете розуміти, чи я все ще вивчаю професійний жаргон і деякі тобто наразі наші потреби це робота з втомою донорів, адаптування доступності фінансування і балансування негайної потреби від стабільності. Також ми хочемо продовжувати надавати негайну допомогу людям, які переміщуються, тобто новим ВПО, але також ми працюємо над розробкою програм довгострокової відбудови і перспективи. Дякую, пані Яніно, що ви підкреслили, так як війна продовжується, ви потреби все ще нагальні. Чи є ваша організація отримала певну якусь підтримку? І як ваша цифрова стійкість змінилась з того часу, як ви приєдналися до програми? Я хотів б подякувати за можливість прийняти участь в програмі. Я за це буду говорити, тому що я була єдина з організацій, хто напряму приймав участь в програмі Bridge через мої можливості і навички володіння англійською. Так як пані Олександра сказала, багато з нас в гуманітарному секторі не спілкуються англійською, тобто деякі люди. Тобто вони тільки мають можливість працювати з ресурсами, які є українською, але хто з нас більш, так би мовити, має
вміння спілкуватися, тобто в нас є більший ширший доступ. Але для таких програм Bridge це була доволі дуже гарно структурована, і вона виняткова була. Я би хотіла сказати, що я отримала користь. Я вірю, що залізо кує залізо, і я гадаю, що будь-яке знання може принести користь команді. Програма дуже структурована, багато всеосяжної інформації. Я мала благословення, так би мовити, е, е, працювати з заняттями так через вільний доступ до курсів занять, тому що багато було практичних прикладів, візуальних, багато інформації. Ось чому мені за так, як мені подобається навчати, так мені легше. По-друге, це живі консультації інтерактивні, тому що ми чули від інших організацій їхні досвіди, їхні проблеми. Ми також навчалися від спікерів. Я все ще пам'ятаю певні слова, які ділилися своїми реальними досвідами. І також була можливість долучитись до дискусій в живому часі, і також в дискусії щодо вирішення проблем. Дякуємо, Яніно. Чи є у вас поради, які шукають надання підтримки організації, як ваша? Так. Я би думала, що налаштування регулярного і відкритого діалогу, каналів комунікації це є істотно важливим. Я гадаю, що тільки завдяки комунікації ми, як місцева організація, можемо передати свої труднощі, спілкуватися про наші слабкі місця і через відкриту комунікацію з донорами і людьми, які зацікавлені у фінансуванні. Вони тільки можуть передати своє розуміння, чи хотіли б, щоб ми щось нове дізналися, чи стали кращими доповідачами, чи тобто відкрита комунікація. Для мене це звичайно дуже важливо чути донорів, чи нам чогось не вистачає. Якщо нам не вистачає, то ми б хотіли почути поради. І також намагаємося передавати донорам свої потреби. До прикладу, що відбувається на нашій території, в нашому регіоні, тому що ми знаходимося на місці, в полях, тому відкрите налаштування відкритих комунікацій цих каналів. Дякуємо, пані Яніно, що поділились досвідом. Та поділились досвідом участі в програмі і потребах вашої організації в Україні. Важливо нам розуміти, як ми можемо надавати підтримку більш ефективно. Я би хотіла підкреслити, що ми маємо бажання розширити підтримку, тому що ми зрозуміли, на яку роль відіграє Lightful. Тому я рада зробити оголошення, що перед наступною програмою в листопаді Lightful буде також запускати програму цифрову двохтижневу, повністю яка адаптована до українського контексту і доступна українською мовою, і направлена на інтегрування цифрових стратегій в діяльності українських громадських організацій. Вона почнеться 21 жовтня. Вона повністю фінансована і відкрита для українських організацій. Ми раді повідомити і розповсюдити інформацію про цю можливість серед і також ту користь, яку можуть отримати організації. Захочемо партнерів, засновників, які мають мережі, запрошуйте своїх надавачів грантів, партнерів прийняти участь, тому що ми вважаємо, що ця ініціатива значно підсилить цифрові навички і впевненість організації учасників і допоможе їм мати кращий вплив від своєї діяльності в громадах. Ми надамо інформацію в електронному листі, який надішлемо після, щоб ви всі мали доступ до цієї можливості. І також я вас хотіла передати слово аудиторії для запитань. Тому, будь ласка, діліться запитаннями в секції Q та A, і ми зробимо все можливе, щоб відповісти. Хотіла б розпочати з першого запитання від пані Ангеліни Берганто. Я б зачитаю. Це запитання буде з Педрін та Вікторії. Шановні колеги, дякую за можливість послухати вас сьогодні. Я працюю на великий гуманітарний фонд, і ми отримуємо багато підтримки від партнерів. Однак ми ми відчуваємо біль інших організацій. Ми не можемо покрити всі потреби всіх, хто постраждав від війни. Запитання для партнерів. На вашу думку, які найбільш ефективні способи розповсюдити інформації про потреби
за кордоном, і що, на вашу думку, не вистачає українським благодійним фондам та організаціям? Я з радістю відповім. Я гадаю, це те, що наразі засновники десятками років намагаються робити. Тобто, часто донори і засновники намагаються з'єднатися для того, щоб обмінятися інформацією. Є певні групи е, донорів, які більш формальні, які не формальні. Тобто, особливо навчатися від інших організацій, як UBS, доволі важливо. Тобто, також намагання ділитися інформацією і також більш збирати під однією парасолькою, так би мовити, організації. Це також може допомогти е, це покращити цей шлях. Але це доволі таке, тому що немає чіткої системи, як ділити інформацію. І я бажала, щоб це була, але дякую, пані Вікторії. Я можу тільки погодитися з тим, що сказала Вікторія. Це надзвичайно важко обмінюватись організацією серед засновників, що особисто зрозуміло, в чому найбільше ефективно. Є певні групи донорів, тобто є певні сектори теми. Тобто ці групи не занадто великі, тобто це дає можливість більш неформальному способу обміну е, і розповсюдження інформації. Також а також отримати ефективні можливості фінансування, тому що часто ми кажемо, ми спілкуємось про різні речі, але все-таки говоримо одне й те саме своїми стратегіями, нашими зонами концентрації, але є занадто мало дій, щоб колективно вести. Я гадаю, обидві наші організації е, намагаються об'єднати максимальну кількість людей для спільних цілей, не тільки задля інформації, але щоб інформація перетворювалася в колективну дію, тому що це найбільш ефективний спосіб оптимізації, також і покращення і полегшення життя партнерів, яким ми надаємо підтримку, тобто звітування, тобто легші канали комунікації, тому що ми не хочемо, щоб організації е, тільки подавали звіти. Ми хочемо, щоб організації працювали над наслідками для кращого було. Дякую, Садрін, дякую, Вікторія. Яніна та Олександра. Чи могли ви поділитися своїм досвідом? Тобто, як ви комунікуєте свої потреби зовнішнім донорам та прихильникам? Так, я б могла. Я думаю, що ми доволі пощастило нам, тому що багато міжнародних донорів зацікавлені в локалізації. Ми раді ділитися е, інформацією з організаціями. У нас є оперативне планування, тобто в жовтні, коли де ми збираємо ці місцеві та національні організації зі всієї України. Також міжнародні донори будуть присутні, і це чудова можливість насправді комунікувати і просто представити організацію одне одному. Тобто це базується на тому, що нам потрібно. Наразі ми розглядаємо, як сказала пані Вікторія, програми надання готівкових або програми з юридичною оцінкою, або залучення коштів. Ми хочемо, щоб це стало інструментом на основі потреби. Ми намагаємось представити це групу донорів для організації, тобто як секретаріат альянсу, у нас є чудова можливість наразі це втілювати. Тобто, як попередні спікери говорили, це те, що ми намагаємось робити. І також можливо, щоб це не розширювалось на багато, тому що втрачається значення, але завдяки цим організаціям, цим партнерам, тобто те, чим ми наразі займаємося і намагаємося. Дякую, Олександру, Яніна.
хотіли б додати. Наш фонд на початку, в 22-му році, ми стукали в кожні двері перед собою, і низка донорів відповіли нам, і ми налагодили стосунки. Тобто, ще ми наразі займаємось. Ми приносимо проекти донорам на основі тих стосунків, які вже сформувалися. Тобто ми презентуємо потреби, ідеї до їхнього розгляду і вони надають нам фінансування. Якщо вони гадають, що наша концепція та ідея варта, вдячна Global Giving. Тобто це одна з перших організацій, які відкрили зарі. Ми маємо активний проект, і ми отримали гранти кризові, і ми багато хороших речей втілили завдяки їм. Ми вдячні. Наразі ми хотіли б дізнатися про це в Україні, тобто, тому що ми хочемо розпочати місцеві кампанії. Також ми шукаємо збільшення донорської бази і шукаємо нові можливості зараз. Дякую, Яніна. У нас є ще запитання від Оксани Матіяш. Це керівник Teach for Ukraine. Як ми можемо, як місцеві організації, забезпечити, що Україна залишається видимою та підтримується донорами, особливо з великою присутністю інших гуманітарних криз, на вашу думку, дуже прикро бачити таку конкуренцію і обмежені ресурси. На вашу думку, чому це стається? Це дійсно є проблема, тобто, і ми маємо з нею справу постійно. Є певні конфлікти, війни, і які не отримують взагалі ніякої уваги. І ось чому ми відкрили ось цей відкритий фонд кризових ситуацій. Перша відповідь це, е, це продовжувати повторювати донорам, тобто як UBS, тобто які мобілізують тисячі людей. Неприбуткові організації часто бояться просити більш ніж раз. Тобто ні, ми не можемо так часто просити. І дослідження показують, що чим більше ви просите, тим більше ви отримуєте. Але не просто просите. Ви маєте ділитися історіями, впливом обмінюватися знаннями, з'єднуватися з людьми. Тобто дослідження показують, що ви маєте дійсно просити більш ніж один раз. Тобто, тобто в Мериленді, там звідки я, тобто є, тобто, хоча б троє людей, які мають українські прапори на своїх домівках. Тобто вони не але тобто вони не зупиняться підтримувати, але вони можуть забувати надсилати підтримку. Тому продовжуйте нагадувати, продовжуйте про це. Чудова порада, пані Вікторії. Є хтось би хотів ще додати? Будь ласка, ще одна думка. Доброго дня, Оксано. Дякуємо, що ви з нами на вебінарі. Я гадаю, що повторення людям, тому що тобто вони діляться інформацією, рекомендують іншим, хто може також мати інтерес. І ми бачимо багато неформальних зв'язків та рекомендацій, які надзвичайно мають силу. Дякуємо. У нас ще є запитання. Що ви рекомендуєте молодим громадським організаціям, які хочуть почати процес з міжнародними донорами? Можливо, поділитися порадами з вашого досвіду, пані Яніна та Олександру, як подолати цю трудність зв'язку з донорами вперше, які поради ви могли б надати цим організаціям? Я би також повторила слова Вікторії. Просіть і продовжуйте просити. Важливо продовжувати. Це стукати в двері, навіть якщо вам не зграбно або
некомфортно, чи ви професійна організація, чи ні. Тому що якщо ви вірите в свою місію, в двері вам відкриють, навіть якщо ваші речення будуть нечіткими. Нарощуйте мережу, дізнавайтеся про більшу кількість схожих організацій, вивчайте щось нове, чи певні ініціативи, які не доступні Україні, які виглядають складними. До прикладу, для нашого фонду якості життя. Тобто, тобто, скільки людей можуть приєднатися, нам потрібні посередники. Якщо ми хочемо працювати, до прикладу, з Giving Circles в США, нас потрібна допомагаюча організація. Ми можемо продовжувати стукати в двері, налагоджувати стосунки. Ми можемо просити. Нещодавно я написала донорам і виразила потребу в нових проектах перед зимовим періодом, і дійсно описала ситуацію. І наразі ми отримали ні, але ми продовжуємо спілкуватися і стукати далі. Я вірю, що ми зрештою отримаємо фінансування, тому що це дійсно є в цьому потреба. Тобто, ми проста порада продовжувати стукати двері. Дякуємо, Яніна, Олександра. Я гадаю, щоб продовжити те, що сказала Яніна, також коли ви отримуєте відповідь ні, не засмучуйтесь, краще запитуйте, чому ні, щоб повчитися з вашої помилки. Можливо, це не помилка, але те, що ви можете покращити, або пояснити, чому ви не можете те, або інше робити, щоб люди бачили ваші справжні обставини. Тому важливо запитувати не тільки. Е, Ви не думаєте, що ви виглядаєте е, дурними, коли запитуєте? Запитуйте, чому ви отримали таку відповідь, і також цікавтесь і розумієте, що там з іншого боку теж люди, в них є протоколи, в них є свої думки, свої бачення, тому будьте такими щедрими і скромними, це важливо. Дякую. Вікторія, щось хотіла додати? Швидкий коментар, щоб додати до того, що сказала Олександра. Дійсно, засновники та донори мають свої обмеження, тому слухайте їх, запитуйте, слухайте, розумієте, робіть своє домашнє завдання. Тобто не пишіть просто донору, тому що вони донор. Ось як Седріна спілкувалася як і про UBS, про три сектора, намагайтесь зрозуміти, як вони діють. І тобто робіть певну валідацію. Якщо вас вже фінансував, чи у вас є дані, чи ви можете сказати, що вас підтримує громада, що 99% людей. Тобто, якщо ви не знаєте, ось як ви змусите довіряти вам? Тобто, і останнє це дані та історії, тому що ви ніколи не знаєте, на що відповість наступний донор, тому вам ці дві речі потрібні. Дякую, Вікторії. Я дійсно рада, що закінчити з ним комбінація історії та даних. Ми дійсно можемо більш ефективно комунікувати і залучити більш підтримки. Дякуємо. Дякуємо за усі ваші коментарі та вклад. І перед підсумуванням ще хотіла попросити, що є однією річчю, що можна чим можна залучити підтримку від філантропів. Я б важко обрати одне, але я б обрав один напрямок підтримки місцевих українських організацій. Це комбінування вашої гнучкості з дійсно слуханням, які є потреби в розбудові потенціалу. І з точки зору фінансування, будьте гнучкими та відкривайте, так мовити, свої вуха до того. Це ось така порада від мене. Я би додала, що ви маєте думати, що ви можете робити поза межами своїх доступних доларів, так мовити. Як ви можете робити перемовини, як ви можете принести більш видимості, чи ви можете представити їх іншим засновникам.
або донором. Навіть якщо ви можете відмовити, можете сказати, але я можу познайомити або переглянути ваші пропозиції іншому донору. Що ще ви можете робити? Тобто це не тільки про гроші, так? Тобто ви можете також надавати допомогу іншим способом. Дякую, Вікторія. Олександра. Так, я гадаю, ми просто намагаємось будувати цю довіру в цьому секторі з точки зору міжнародних донорів. Хтось, хто може довіряти нам, і ми також хочемо довіряти їм. Тобто, ми ось це ми намагаємося робити, будувати ці стосунки, не просити щось, але також віддавати. Це дуже важливо трішки відійти і подумати, що ми можемо зробити разом, що ми можемо дізнатися, що може бути зроблено по-іншому, і що було зроблено особливо зараз. Люди втомлюються, всі мають вигорання, інші речі, або якщо ми хочемо досягти інших результатів. Тому я думаю, дійсно важливо трішки змінити точку зору. Дякуємо, Олександро. Піаніно, хотів додати щось. Я би сказала, що можливо сформувати двосторонні стосунки, які е, залучать комунікацію навіть на короткий період. Я не тільки спілкуюсь про фінансування, незважаючи на скільки воно нам потрібно, тому що кошти вирішують багато питань. Тобто, навіть як дослідження Брідж було важливим, тому що це побудова платформи і фундамент, і ми почули деякі речі, які нам потрібно підсилити, або то я би сказала, адаптування, е, тобто великі донори можуть е, сформувати такі двосторонні стосунки. Тобто, можливо, я вже говорю те, що було сказано. Дякую, Ніно. Дякуємо усім за ваші відповіді. Так як ми вже завершуємо, я хочу підкреслити наші наступні кроки. Ми надішлемо електронний лист з ресурсами цифровими та інформацією, як подати заявку на програму Bridge, яка починається 21 жовтня. І ми раді будемо якщо поділитись можливістю з вашими партнерами. І якщо у вас є запитання, будь ласка, надішліть нам електронним листом. І ми дійсно віддані підтримці українським організаціям і з нетерпінням чекаємо спільної роботи по розбудові потенціалу та стійкості в цьому секторі. Дякуємо спікерам. Було приємно, що ви були з нами. І особисто хочу сказати, незважаючи на те, що увага знижується, Україна все ще обговорюється і зараз більш критично ніж ніколи підтримувати громадські організації, які непевно працюють на забезпечення потреб. Тому дійсно це надихаюче і дійсно колективна підтримка, яка робить вплив. Тому дякуємо, хто з нами були.